Вітаю, в ефірі «Час діяти». Говоримо далі про Олімпійські ігри. Сьогодні гостем нашої студії є срібний призер Сіднея Андрій Котельник. Доброго дня. Доброго дня. Ти не мав бажання поїхати в Ріо? Ні, та я вже застарий для цієї Олімпіади. Ні, ну як болівальник маю на увазі. Як болівальник, ну, спочатку перед Олімпійськими іграми таке бажання було, а судячи по тому і по коментарях, і що відбувається, організація не на дуже хорошому рівні. Комарів, тому, може, не, боявся чи ні? Ні, не шкодує. Ну, бачу, спортсмени жалілися на те, що не в дуже в хороших, приємливих умовах проживають. Ну і сама організація, навіть по картинці видно, що ну, так поступається по попереднім Олімпіадам. Ну, то, що одне, що хотілося б поїхати в Ріо-де-Жанейро, в Бразилію. Ну, я там недалеко був, в Аргентині колись, але, ну, може, колись ще поїду. Ти, як ніхто добре знає, що таке Олімпіада, брав участь і є срібним призером 2000 року в Сіднеї. Це ми тут можемо собі аналізувати, хвалити, критикувати спортсменів. Адже насправді ми не знаємо до кінця, який відбір вони проходять складний, в якому вони психологічному, фізичному стані підходять до змагань. І насправді важко здобути ту медаль, хоча на них покладають особливі надії. Ну, знаєте, Олімпіада – то такі неординарні змагання, їх не можна зрівняти там з чемпіонатами світу, Європами, відбірковими турнірами, там, іграми доброї волі, як колись проводили. Переважно на цих змаганнях ну, перемагають такі люди, на кого не розраховують. І ну, хто психологічно і тактично підійшов добре до Олімпіади, і їм клімат і умови підходять, ті, в принципі, переважно, тому що Олімпіада, то ж змагання, які два тижні йдуть. І багато чого залежить від умов, від клімата, від стану спортсмена, як організм адаптувався на тих чи інших змаганнях. Тому, ну, і Олімпіада, це, мені здається, такі змагання, де психологічно дуже важко. Я вам скажу, що, ну, чим старший, ти, який би тебе досвід не був, тим важче, напевно, на Олімпійських іграх. Ну, хоча досвід є досвід, і на Олімпіаді переважно всі ті, хто чемпіонами світу, Європами до того ставали, перші номери, вони показують на практику на Олімпійських іграх, що виграють не ті, на кого ставлять. І хотів ще сказати, що на сьогоднішній день відбір на Олімпіаду, ну, настільки важко туди зараз попасти, що я думаю, що для кожного спортсмена, що це вже є, можна саме так сказати, потрапляння на Олімпіаду. Потрапляння на Олімпіаду, то вже якесь досягнення. Тому що якщо я їздив в Сіднеї, тобто ми путівки завойовували ще за рік до Олімпіади, тоді ти можеш правильно і психологічно, тактично, тобто підготуватися до Олімпійських ігор якось, ну, і команду можна підготувати, і спортсменів, зокрема. А тут, ну, ви подивіться, навіть на боксерів. Вони за три тижні до Олімпіади, в принципі, можна так сказати, в останній вагон запригнули і поїхали в Ріо-де-Жанейро. І я думаю, що в багатьох видах спорту так само. Ну, то, що багато спортсменів поїхало, це не означає, що буде багато медалів. Дозволимо собі при нагоді ліричний виступ. Згадаємо про Сідней. Ти би зараз щось змінив у фінальному бою з Маріо Кіндаланом з кубинцем? Як мій тренер каже, Дмитро Сосновський, що без двох хвилин олімпійський чемпіон. Ну, звичайно, що зараз десь шкодую, може, неправильно тактично підійшов. Ну, хоча, в принципі, коли я їхав на Олімпіаду, у мене була проблема з коліном, тобто серйозна травма була. На мене, в принципі, ніхто її не розраховував. А я практично із п'яти поєдинків три виграв достроково і ще і фінал попав. Ну, звичайно, обідно, що вигравав Кіндалана на попередніх змаганнях, а в фіналі поступився трошки. Ну, бачите, срібний, бронзовий призер, то таке, знаєте, ну, деколи згадують, олімпійський чемпіон, це є олімпійський чемпіон. Десь трошки не вистачило, ну, що після бою, як кажуть, руками вже не махають, тому важко зараз щось. Останні Олімпіади Україна вже привчила на літніх Олімпіадах, що багато у нас медалей, десь в середньому біля 20. Ця Олімпіада не надто складається для українців. Десь їм трошки чогось не вистачає. Четверті, п'яті місця, на кого ми так сподіваємося? Ну, розумієте, сподіватися ми можемо на будь-кого. Лідери вони чи не лідери, але це такі змагання, я ще раз хочу повторитися. Тому, ну, то багато всього залежить від самих спортсменів. Ну і сама ситуація в державі не дуже хороша. Тобто час війни. По-друге, це впливає теж на спортсменів. Фінансування, ну, як ви знаєте, взагалі, ну, його практично немає.
то спортсмени ну, виживають. Тобто, якщо колись казали, що погано, то погано, то було дуже добре. А зараз ну, взагалі нічого немає, тому яка ситуація в державі, так, ну, так і виступають, в принципі, і спортсмени. І ну, важко щось сказати. Надії все одно є, ну все ж таки, що зараз зміна покоління, ви не забувайте, що на попередніх олімпіадах були лідери, але тобто є такі невеличкі спади, де ну, мусять молодь підтягнутися, і вони зараз не готові ще здобувати олімпійські нагороди. Але добре, що взагалі не без медалі, вже якісь медалі, ще, в принципі, тиждень Олімпійських ігор, я думаю, що може якраз хтось піднатужиться і на золоту медаль відпрацює, тому ну, будемо сподіватися, по крайній мірі. Олімпіада – це такі змагання, повірте. Ну, вищих змагань в аматорському спорті не існує. Ми перейдемо до боксу. Цього року вже і професіоналам дозволили брати участь в боксі. Бокс змінився вже порівняно від того, як ти виступав на Олімпійських іграх. І без шоломів вже б'ються. І навіть троє професіоналів вже брали участь, але всі троє відразу вилетіли у першому ж раунді. Чим це можна пояснити? Ну, я розумію, що ніхто не зацікавлений в Аїба, що професійні боксери приходили, вигравали. Навіть якщо він трошки виграв, я думаю, що вони свою справу би зробили. Тому що ну, три раунди – це три, 12-12, десь там один раунд понатикав, потім два можеш рухатися. Тобто там кнопочна система та не зрозуміла взагалі. Ну, то взагалі нема що порівнювати там. Ну, бо шоломі боксують. Ну, то, що бокс любительський, він ну, пішов вперед, це однозначно. А то, що ну, треба розділяти, якщо є професійний бокс, то є. А то, що вони просто хочуть любительський бокс, щоб найбільше видовищним зробити, але ти його ніколи не зробиш, тому що там рукавиці інші, там тейпи по-інакшому, там, ну, тобто, три раунди, це три раунди, 12-12 раундів, тобто, в тих рукавицях ти сильно вдарити не можеш, там. Ну, одна проблема для любительського боксу, це для боксерів, що просто ти набагато більше травм дістаєш. Чи, ну, тобто боксує без шльому, тому що все ж таки ж там головами десь якісь розсічення, ну, тобто небезпечно. Плюс в професіоналах ти проводиш там поступово ті поєдинки, а там на одному турнірі 4-5 боїв. Ну, ти приїжджаєш як, ну, як з поля боя, можна так сказати. Якщо, ну, добре, якщо в тебе там розсічень нема, там гематом нема, а якщо є, ну, після кожних змагань треба, що в лікарню лягати, ну, відновлюватися. Тому, ну, любительський бокс, він не прикрашає. Тобто, тому і був професійний бокс. Це професійний, любительський, це любительський. Ну що, зараз майки вони знімуть. Ну. Все одно вони ніколи не будуть ну, професіоналами, їм такі гроші ніхто платити не буде, як платять в Америці. Ну, це однозначно. Ну, а то, що ну, прийшли там люди, які бізнесмени заробляють гроші, ну, це факт. Українські боксери останні олімпіади теж виступали дуже вдало, але цього разу тільки четверо взагалі відібралися на Олімпіаду. Це таки зміна покоління? Так, ну, зміна покоління, ви почекайте. Ну, тоді була олімпійська команда, їх скільки готували? 8 років, тобто, починаючи від Афінської Олімпіади, тобто, теж ні одної медалі не було в Афінах. В Пекіні вже, бачите, ну, тобто, то, рахуйте, після 2000 року пройшло 8 років. У 2008 вже була бронза і золото, правильно? Ну, після бронзи і золота було вже дві золотих медалі, але ну, такі люди раз в 100 років появляються, розумієте? Ну, так випало, що був Ломаченко, там, Усік, Гвоздік, Хитров, Бірінчик і там, багато інших боксерів, які боксували. І, ну, тобто, але їх готували, тобто, ну, їх 8 років ніхто не знав, але вони добралися до того. Тому треба почекати як мінімум 4-5 років для того, щоб до майбутньої Олімпіади підійшли. Є молоді перспективні хлопці, але з ними треба працювати. Ну, фінансування немає, ну, на змагання спортсменів, там тренери десь шукають і кошти якось їдуть. Ну, тобто нема системи, нема концепції для того, щоб спортсмени нормально готувалися і їздили на змагання. Ну, а звідки будуть олімпійські нагороди? Всі привикли, олімпіада пройшла, так, треба олімпійські нагороди. А олімпійця треба готувати 15 років, для того, щоб він туди поїхав, виріс і завоював медаль. А ми так живемо, там, так, як тренер розказував, за півроку там, чи за 5 місяців там, почали фінансувати, давати пару рублів на змагання і так далі. Ну, так, спортсмен за півроку, ти, ну, звичайно, що буде важко завоювати якусь медаль. А про золото я взагалі мовчу. Ви подивіться, яка конкуренція в світі зараз.
приїжджає там з Філіппін, з Сінгапура вже медалі в тих країнах, як колись ми називали глухонімих, ну, то, вони взагалі не знали, що таке спорт. Приїжджав. Зараз приїжджають, вони ті ж китайці, сінгапурці, там, порторіканці, мексиканці та будь-які країни, тобто вже нема такого конкретного фаворита. Любий із них може завоювати медаль. Ну, тобто, чимало країн вже на цій Олімпіаді взагалі перші в історії медалі здобули для своїх країн Олімпійських ігор. Ну, навіть Сінгапура пловець, 21 рік виграв першу взагалі в історії медаль олімпійську. Ну, тенісистка та спорту Ріку. Спорту Ріку. Ну, і так багато, розумієте. Подивіться, скільки лідерів і в різних видах спорту повилітали в перших раундах. Тому тут, ну, це Олімпіада, це таке. Хтось підійшов в формі, хтось не в формі, хтось готується. Це змагання його життя. Є ж такі спортсмени, що він, ну, крім того, що він попав, він мріє про будь-яку медаль. Я мріяв попасти на Олімпіаду, потім у мене мрія була будь-яка медаль. Розумієте, зараз я вже коли виріс, по-іншому на ці речі дивлюся. Коли мені було тоді 20 років, це зовсім по-іншому. Це мрія кожного спортсмена. Ну, сильніше змагань Олімпійських ігор і серйознішої медалі будь-яка, ну, там бронзова, срібна чи золота не існує. Тобто медаль олімпійська і олімпійцям це вже назавжди ти лишаєшся. Тому приємно там побувати, а медаль привезти – це, ну, більше вже не буває. До речі, коли стало відомо, що на цю Олімпіаді боксерів будуть допускати і професіоналів, Володимир Кличко дуже розказував, що хоче поїхати на Олімпіаду, але таки не поїхав. Якби поїхав. Ну, якби Кличко, ну ви представляєте, як воно би його розпіарили, якби там першому бою чи в другому комусь програв. Як думаєш, мав би шанси на медаль чи все? Ну, звичайно, але для чого воно йому? Ну, для чого йому та Олімпіада? Ну, він ж вже раз вигравав ту Олімпіаду. Довести, що він 40 років може Олімпійські ігри. Ну, ви зрозумієте, тут, що спорт зараз вже не є спортом, це вже є бізнес. Це більше шоу, бізнес, популяризація, розумієте, розкрутити десь, розпіарити. Ну, я не бачу тому потреби. Ну, навіть якщо б мені запропонували, перше, якщо поїхати на Олімпіаду, треба путівку виграти. Його ж не візьмуть, що він Володимир Кличко, дайте я поїду на Олімпіаду, там всіх виграю. Є ж турніри, де ліцензію завоюють боксери, відбіркові турніри, там ВСБ, АПБ і так далі. Тобто, то ж не то, що ти, от, я захотів, поїхав на Олімпіаду, ну, захотів, подивився, чи і ще щось. Треба, що, ну, є ж змагання, ви не забувайте, що там було, добре, Кличка взяли, а іншому не дали змогу завоювати комусь боксеру, аматору, який мріяв там поїхати йому там 20 чи 22 роки. Ну, то, що Кличко взяли за його заслуги і за те, що він там чемпіон світу серед професіоналів, теж ж неправильно. Давай повернемося до тих боксерів чотирьох, що поїхали наші. Усі четверо припинили боротьбу зразу у першому ж раунді. Зразу, наприклад, ну, Денис Силоненко Теймуру Мамадову з Азербайджану програв. Ну, там до суддів претензій таких не може бути. Там дійсно азербайджанець був на ногах краще, виглядав швидше, практично нічого не дав зробити Денису. Ну, чесно кажучи, я такі один поєдинок чийсь дивився, то що так якось не попадало мені дивитися. Ну, читав із тих коментарів, що, ну, в принципі, там, ну, цей Матвійчук, то він програв дійсно там кубинцю тому з Азербайджану. Так, він ніби Азербайджан, але суто майор кубинець. Так, ну, там, без, як кажуть, без звука, там нема що навіть обговорювати. Ну, то і інший рівень боксерів. Тобто для Матвійчука це і так досягнення, що він попав на Олімпійські ігри, це вже для нього перемога, можна так сказати. Тим паче, так, Шкода Дмитра Мітрофанова, все-таки ж хлопець перспективний, тобто, ну, хоча би міг з там з французом Крістіаном Білі. Там бій був, в принципі, рівним, так, ну, судді віддали перевагу. Тому що я читав по коментарям Бокс Ньюс, там написано, що чуть-чуть точніше там було, що в них рубка була, точніше десь трошки був Камерун. Ну, то знов-таки ж, там таке було, там кожен раунд по одному очку віддавали, тобто. Може, більше прихильники такого боксу, як демонстрував цей француз. Хтось комусь подобався Мітрофанов, ну, то віддали би так. Ну, там так і було. 3-0 віддали, там в кожному раунді по одному очку. Тобто, то таких боях, знаєте, ну, важко. Треба на Олімпіаду приїжджати і бути на дві голови сильнішим. Тоді б там, хоча вони бачили з Хитровим, що зробили. Ну, поговорили, всі забули, знаєте, як кажуть, бій всі забувають, а результат залишається. Найбільша шкода Миколи Буценка. Марокканця Мохамеда Хамута, він все-таки, на мій погляд, переграв повністю. Але я судді дивився так пару раундів. Ну, знаєте, по телевізору це зовсім інакша картинка, чим це безпосередньо проходить в залі і ти біля ринга сидиш. Ну, ти всього того не бачиш. Чому? Ну, я кажу, щоб
щоб вигравати хоча б доходити там, до четвертьфіналу, півфіналу, треба бути на дві голови сильніше, щоб тоді щось обговорювати. Ну, іти і вигравати. А в таких рівних боях це, ну, знаєте, ну, осидять судді, йому подобається там той кут, от, чи йому подобається той стиль боксера, і вони так жмуть. Ну. Там Микола все-таки був і більш точнішим, він якби другим номером діяв. Він відповідав влучнішими ударами, контратакував, а марокканець, ну що, намахав руками, як вітряками, тут таке виходить, як в футболі жартують, хто вище б'є, то краще грає. Так, так само, ну, бачите, не він знаю, же ж не влучав майже в нашу. Як не вони знаю, там рахували? Не знаю, чому так, ну, судді по відношенню до України поступають. Ну, важко щось сказати тут. Ви ж бачите, який зараз спорт непрогнозований. Андрій, а чи про суддівство? Ну, бокс – це теж суб'єктивне трохи оцінювання суддів, як вони так само, як гімнастиці. А з Ломаченка як вони поступили на чемпіонаті світу? Ну, чудака там, як кажуть, і збиває, то в кожному раунді кувиркається, піднімають йому руку, він ще й пригає від радості. Ну, то перший раз в світовому боксі, що змінили рішення. А вже зараз вони прийняли такі правила, що, ну, як би він там бій не відбувався, якщо руку підняли, вже рішення міняти не можна. Не апеляцію писати, нічого. Тобто, ну все, пояс ушов і що можна зробити? Ну, можеш писати, говорити, там, на телебачення виходить. Але що, ну вже інший спортсмен пішов далі. Тому після бою, як кажуть, руками нема що. Ну, Олімпіада такі змагання, де треба виходити, дійсно бути сильнішим за своїх опонентів. І чи дивитися їх попередні бої, чи готуватися конкретно і бути сильнішим і фізично, і психологічно, і тактично. Тоді можна здобувати медалі на Олімпіадах, а по-іншому, ну, там, надіятись на фарт, що який слабий попадеться, то вже такі змагання, де слабих вже не буває, от що ви розуміли. Притом такий щільний відбір, який був в боксі, там буквально 4 турніри, і там потім 2 путівки на ПБ, тобто 16 боксерів з Європи. Ну, тобто явно, що там не попадає хто-небудь на ту Олімпіаду. То коли там внутрішні чемпіонати, тебе везуть першим номером, там, чи ти другий номер, там, ти тренеру подобається, тебе везуть. А тут є відбіркові змагання, розумієте, там вже хто-небудь не попадає. Зрозуміти. І там треба виходити і молотити, ну, щоб ніхто ні до кого ніяких зауважень і питань не задавав. Ну, те, що і в професіоналах, і в любителях судді досить часто на багатьох суб'єктивний погляд, на мій, там, на багатьох інших людей, неправильно потім підраховують голоси і нечесно якби поступають з іншими боксерами. Як з цим потім пережити це, як потім ну, в професіоналах трошки легше, там, маєш право там, на матч-реванш чи там, апеляцію написати і тебе залишить в рейтингу і так далі. Тобто професіоналів це трошки воно простіше, тому що це бізнес. Там конкретний бізнес, гроші, і там вже залежить від твого промотора багато. В любителях, бачите, система проіграв, вилетіло. Олімпійська система. Тут сильно вже не успориш нічого. Там, говорити можна, там, піарити можна. Ну, вже все. Ну. Тобто, якщо руку підняли, то вже нічого зробити не можеш, готуватися на наступні Олімпійські ігри. На жаль, ну, все прогресує, все пішло вперед, і правила любительські, і те, як вони судять, ну, то мені взагалі, ну, люди, які були боксерами, які професіонали свої справи, дивляться, ну, самі не розуміють, а кого туди садять, бі, що ті кнопки жмуть, якщо вони, ну, жмуть в іншу сторону. Ну, тобто важко сказати. Наскільки я знаю, що кожна путівка на Олімпіаду коштувала 100 тисяч євро. Ну, наскільки мені відомо, так, ну, в кулуарах так говорили. Ну, ну, про що можемо говорити, якщо вони домовляються і пускають професійних боксерів. Для чого тоді професійний бокс? Ну, для чого тоді? Ну, зробіть тоді, що нема професійного боксу, є бокс один і хай там б'ються, вбиваються. Там, ну. Це ж ненормальне явище. Ну. Зараз ну, Мейвезер скаже, що він хоче. Ну, що в Мейвезера хтось виграє, чесно, в любителях, я в житті не вірю. Чи в Паквіао хтось виграє. Ну, тоді треба... Ну, в чому тоді різниця? А ті хлопці, які молоді, там, мріють попасти на Олімпіаду чи на чемпіонат світу, будь, ну, що їм робити тоді? Не давати їм можливості, чи є хлопці за збірну команду, от я хочу вернутися, от Кличко хотів поїхати, а на його місці є хлопці, які боксують на чемпіонатах України, на відбіркових змаганнях, які хочуть бути першими номерами і поїхати, то виходить так, що їх не можна брати, їх не беруть, а беруть ну, в ті вагові категорії іншого боксера, за те, що він захотів поїхати на Олімпійські ігри. Ну, тоді не дають змогу іншим молодим це показати, реалізувати і здобути путівку для країни. Ну, тобто, це так, можна ми говорити. Мусимо завершувати нашу розмову. Сподіваємося, що і бокс, і спорт стане чеснішим, а в нас буде більше медалей ще до кінця тижня, поки Олімпіада. Надіємося. До зустрічі.